правопорушник. Особа усвідомлює, що він тривалий час здійснює адміністративне правопорушення, і разом з тим особа намагається вибити собі якихось преференцій. Але ж він виїжджав уже одного разу, чи не одного навіть, в Молдову і повертався. Тож він каже, що його не пустять. Ні, а де був такий же випадок? А паспорт вони... Я прошу вибачення, давайте ми на особисті, там, де є персональні дані, ми про це говорити не будемо.